Столичні пляжі до купального сезону підготовлені. Про це повідомив член постійної комісії Київради з питань екологічної політики Денис Москаль. Усі 11 муніципальних пляжів міста мають з дня на день отримати паспорти. Так звані зелені прапорці, які показують, що плавати безпечно. По тій інформації, якою я володію, вже сьогодні останній підпис – це заступник міського голови Пантелєєв повинен поставити на цих паспортах і фактично вже на найближчі вихідні ці зелені прапорці будуть над всіма 11 муніципальними пляжами. Ці паспорти вже погоджені і санстанцією, ДСНС, і зараз фінальна стадія. Цьогоріч київські пляжі вперше обладнали для людей з обмеженими можливостями кріслами-амфібіями для плавання та вбиральнями. На трьох пляжах вони вже встановлені. Це розташовується на пляжах Дитячий, Золотий і Пуща Водиця. В цьому році ми подивимося, як це буде працювати, тому що ми повинні соціалізувати таких людей. Всі сподіваються, що наступного року це буде запроваджено і це обладнані всі пляжі спеціальними засобами для того, щоб такі люди могли відпочивати разом зі всіма. Починаючи з цих вихідних, можна буде купатися на столичних пляжах. 120 рятувальників слідкуватимуть за безпекою відпочивальників. Однак не забувайте керуватись здоровим глуздом і не порушуйте правил поведінки на воді.